Доброго дня всім присутнім, доброго дня дорослі і доброго дня наші діти. Ті, заради кого ми сьогодні зібралися тут, у серці нашої столиці, у серці нашої держави, в Мар'їнському залі. Пані та панове, ваші оплески, президент України Володимир Зеленський і перша леді України Олена Зеленська. Сьогодні надзвичайна атмосфера у Мар'їнському палаці. Це біла зала, або які називають зала героїв. Саме тут я хочу звернутися зараз до наших дітей, заради яких сьогодні і зібрався президент з першою леді, і з тими гостями, які сьогодні присутні у цій залі. Саме тут президент України вручає найвищі державні нагороди. Сьогодні ви наші герої. Ви маленькі, але ваші вчинки надзвичайно великі. Тому хотілося б ще раз поаплодувати тим дітям, які сьогодні будуть виходити сюди, отримувати свої нагороди, отримувати свої подарунки. Давайте ми це зробимо. Поаплодуємо їм. Вони, чесно кажучи, почуваються трошки ніяково. Вони не звикли до такої уваги, але ми й не звикли до тієї ситуації, яка є зараз у нашій країні. Кожен українець, кожна наша людина робить все для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України, які повинні, які зобов'язані заради вашого майбутнього перемогти. І безумовно, вони всі є для нас героями. А з героїв завжди беруть приклад. От згадайте, дорослі, згадайте своє дитинство. Ми дивилися фільми, ми дивилися на героїв, ми потім переодягалися, натягали на себе образи цих героїв і гралися в цих героїв. І так по цілому світу. Так складається дитинство. Але в наших дітей, на жаль, ці герої не уявні. На жаль, наші діти стають справжніми героями. І це все заради перемоги. Тож розпочинаємо з вашого слова, пане президенте. Давайте поаплодуємо. Слово має президент України Володимир Зеленський. Дуже дякую. Дуже дякую. Я думаю, найважливіші речі і привітання вже шановний пан ведучий вже сказав. Але мені здається, що в цілому я радий, що сьогодні в День молоді ми розпочинаємо це свято з такого дуже важливого заходу. Вітання наших юних героїв. Я думав, як звернутися, сказати, шановні діти, герої, хоча, напевно, язик не повертається так сказати, бо вчинки ваші міцні і дорослі. Я хочу подякувати не тільки вам за це, бо ризикували ви своїм життям заради іншого, а подякувати саме вашим близьким, вашим рідним, всім тим, хто виховав вас і виховує вас такими маленькими, але вже великими людьми. Знаєте, як то кажуть, значить, дуже правильні книжки вам читали. І я хочу вам подякувати за це. І для мене дійсно честь, і дуже важливо було вас вітати і нагороджувати сьогодні саме в цій залі. Зала, яка сьогодні набула іншого значення, не тільки дипломатичного, як це було до початку повномасштабного вторгнення з 24 лютого, а зала, яка набула героїчну таку назву, Біла зала Героїв України. Ми тут дійсно нагороджуємо, і ці моменти, вони і прекрасні, і в той же час вони дуже трагічні, бо нагороджуємо ми тут всіх наших героїв, тих, хто є, і тих, хто залишиться назавжди в нашій історії. Тому прекрасно, що сьогодні, в цей день, ми нагороджуємо наших таких маленьких, великих українців, наше майбутнє. І я радий, що ми можемо пишатися вами, значить, у України є майбутнє, яким ми можемо пишатися вже сьогодні, отримати від цього дійсно таку гордість і задоволення. Вітаю всіх вас, ви молодці, вам аплодує наша держава, дякую за кожне збережене вами наше життя. Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо, пане президенте. І правда, сьогодні всі ви, діти, є героями. В принципі, всі наші діти в нашій країні зараз є героями. Але все-таки в нас є 8 особливих історій, які б ми вам сьогодні хотіли розказати, оскільки дорослі допомагають фронту і роблять все для того, щоб збирати на бронежилети, на автомобілі, на байрактари, а діти беруть приклад з дорослих і роблять все те саме. Просто дитині іноді варто взяти в руки пензлик, намалювати картину, продати її і гроші ці забрати не собі, а передати Збройним силам України, як це зробив Максим Бровченко із Бердянська. Давайте познайомимося з його історією. Привіт, мене звуть Максим Бровченко. Мені 10 років. Я з мамою рятувався від війни з окупованого Бердянська. Я цікавився космосом та всім, що з ним пов'язано. Також я пишу власну книжку про космос. Декілька років тому я почав малювати. У моїй колекції більше 100 картин. Це одна з моїх робіт. На ній Нептун зображений, який стоїть на рідному Азовському узбережжі. Під його ногами окупанти, які вдерлися в наше місто. Мені дуже боляче те, що відбувається з моєю батьківщиною. Я малюю для перемоги. А зароблені гроші відправляю на допомогу ЗСУ. Моє найбільше захоплення – це спостерігати за зоряним небом. Тому я дуже мрію про власний телескоп. Максим Бровченко, давайте поаплодуємо його і покличемо до нас на сцену. Максим, піднімайся, будь ласка. Давайте ще раз йому поаплодуємо. Максим, піднімайся, не встидайся. Давай мені ручку. Як почуваєшся? Хвилюєшся? Так. Не треба хвилюватись. Тут навколо всі свої, повір мені. Скажи, будь ласка, скільки картин ти вже намалював? Ти можеш їх підрахувати? Біля 100 картин. Біля 100 картин. І ці картини, дорогі друзі, останні картини, які він намалював під час війни, він їх продає і гроші передає Збройним силам України. От такі, можливо, це наш майбутній Іван Марчук, хто знає. Можливо, це той художник, який в майбутньому буде прославляти нашу країну, і ім'я Бровченко буде відоме на весь світ. Ти готовий отримувати подарунки? Хто без дітей не був готовим отримувати подарунки? Дорогі друзі, в нас сьогодні особливі люди вітають наших дітей і вручають подарунки. Це міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський і голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Крук. Панове, будь ласка, ось він наш перший герой і кілька слів від вас. Макс, ти крутий. Я хочу сказати, ви сьогодні всі круті. Листаючи ваші історії, ми от дивилися, і вони надихають кожного з нас. Вони надихають рятувальників, які щодня рятують людей від пожеж, від руйнування. Вони надихають наших воїнів. І це найголовніше. Ви робите те, що роблять мої діти для мене. Ви робите для багатьох-багатьох тисяч і десятків тисяч людей, які наближають нашу перемогу. Дякую вам. Ви наші герої, ви наше натхнення. Пане Денисе, дякуємо, пане Сергію. У героїчної нації героїчні діти, які роблять дорослі вчинки і наближають нас до перемоги. Максим, дякуємо тобі. Будь ласка, ось, потисни руку. Дорогі друзі, треба аплодувати. Наша перша нагорода, перший подарунок. Тебе тепер в друзях міністр внутрішніх справ, Макс. Ну, про що тепер казати? Він тобі потиснув особисту руку. Але це ще не все. Ти ж у нас підростаюче покоління, а в нас сьогодні запрошені в залу артисти, які безумовно сьогодні для них це буде так само честь потиснути твою руку. І особисто до тебе вийде Позитив. Давайте підтримаємо його оплесками. Олексій, вітаємо тебе. Який подарунок ти придумав? Те, що дітки дуже вдячні вам. Дякуємо вам, поаплодуйте діткам ще раз. Ну, у мене що?
О, це все необхідне для малювання. А Олексій допоможе Максу дійти до свого місця і взяти подарунки. І ще раз давайте підтримаємо оплесками. Дякуємо тобі, Максим. Так тримати. Молодець. Ми продовжуємо, дорогі друзі. І зараз особлива історія. Це Сашко Гуцал, який разом з батьками провів страшні дні і ночі в Бучі під час окупації міста. І завдяки сміливості цього хлопчика, завдяки його кмітливості, його велика дружна сім'я змогла вижити. Саме завдяки цьому хлопчику. Давайте знайомитись з історією. Мене звати Сашко, мені 15 років. Я проживаю в місті Буча зі своїми батьками та сестрою та двома братами. З продуктами була дуже проблема. Діти хотіли їсти, сестричка моя і два брати. Хотіли їсти, мені довелося виходити в пошуках харчів. Потім пропала вода, стала нестача води, взагалі ні у кого не було води. Ми знайшли криницю з водою, бо там була хазяйка тітка Іра, вона всім дозволяла брати, що черпали воду навіть з піском. А ми не виїжджали, тому що чому ми маємо виїжджати, якщо вони приїхали? Вони з Росії, вони приїхали, вони хай виїжджають. Нам було дуже страшно, але ми вірили, що все буде добре, нас прийдуть, спасуть наші воєнні. Тепер ціную життя своїх та чужих людей. Сашко Гуцал. Давайте запросимо Сашка сюди на сцену. Давайте поаплодуємо. Вітаю тебе, Сашко. Ну ти ж розумів ту хвилину, що це страшно, що це небезпечно для життя, що ти можеш там загинути? Так, розумів. В тебе не було інакшого виходу. Ти повинен був всім допомогти і врятувати свою сім'ю. Ми з батьком мінялися. Він укріпляє підвал, щоб ми видержали війну. А я в пошуках харчів. Так ми кожен день мінялися. Ось такі вони діти нашої країни. Діти 21 століття. Країна, яка в центрі Європи. А якби тобі довелося знову все повторити, тоді ти це все робив за своїм інстинктом. Ти не думав про свою безпеку. Якби довелося це повторити, ти би це зробив ще раз? Так. Ваші оплески, дорогі друзі. Це Сашко Гуцал. Що тут ще додати? Шановні міністри і голова, будь ласка, вручайте нагороду. Давайте ще раз поаплодуємо міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський і голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Круг. Стій, Сашко, ще не все. Саша так зараз, як на екзекуції, їм хочеться пошвидше вже до своїх. А ти завжди такий серйозний? Ні. Це тільки тому, це зараз тут в Маріїнському палаці, президент? Так. Да. А взагалі він веселий. Ну, в нас є ще подарунки від наших артистів. Хаят сьогодні має честь вийти до тебе, потиснути тобі руку і вручити свій подарунок Андрію. Просимо тебе. На жаль, у такому юному віці ти вже знаєш, що життя – це марафон рішень. І, знаєш, не страшно прийняти неправильне рішення. Страшно взагалі навіть не спробувати або зробити це запізно. І пан президент сказав про книжки, про гарні книжки. Я хочу подарувати тобі книжку, яку я почав читати колись у твоєму віці. І вона мене направила на правильні рішення. Дуже сподіваюся, що вона так само допоможу колись тобі. Дякую, Сашко. Не будемо тебе більше мучити. Давайте ще раз поаплодуємо. Дякуємо тобі. Дякуємо за твій героїзм, за твої вчинки і за те, що ти є. Ми точно знаємо, з такими героїчними дітьми в нашій країні в майбутньому все буде гаразд. Наш наступний герой – Єгор Шемет. Приїхав до нас із села Шеставиця, що на Чернігівщині. І коли ви почуєте історію цього хлопчика і все, що йому довелося пережити, ви зрозумієте, що героїзму цій дитині вистачить на десятерьох. Дивимося. Мене звати Єгор.
Мені 7 років, я живу в селі Шестовице під Черніговом. Коли прийшли російські війська, я бачив много танків, ракет, снарядів. В хату приходили російські солдати з автоматами, і нам було дуже страшно. Вокруг все вибухало, ми з бабусею ховалися в погрібі цілий місяць. На нашій вулиці згоріли почти всі будинки. Потім я змастерував самодільні автомати. З пробок, з дисок. Я згорів на вулиці блокпост. До нам в село приїхали сапери і подарували автомат, похожий на настоящий. Я мрію, щоб мій брат Нікіта добре говорив. Він злякався вибухів і перестав говорити. Я ще мечтаю, щоб будинки були вікна. Єгор Шемет, ваші оплески, і ми просимо Єгора вийти за своїми подарунками. Не стидайся, Єгор. Діти трошки хвилюються. Виходь сюди, виходь, друже. Я хочу потиснути тобі твою мужню руку. Як дитина в кінці сказала, я хочу, щоб в будинку були вікна і двері. Ось вони, наші козаки. І мені так, знаєш, от я дивлюся на тебе і розумію, от він вигляд справжнього українця, який ще трошки виросте і так само буде захищати свою батьківщину, як сьогодні це роблять дорослі, так? Мене звати Ігор, мені 7 років. Сіли Шестовице, як з Черніговом. А ти ким мрієш стати, коли виростеш? Військовим. Будь ласка, військовим, для того, щоб захищати нашу країну. Пане Денисе, пане Сергію, просимо вас. Ось це твої подарунки. Тримай, будь ласка, твої нагороди. Твої 7 років ця дитина вже заслужила свої подарунки. Героїчні діти, героїчна країна. Форма захисника йому буде так само пасувати, як і ця красива маленька вишиванка. Ваші оплески. Але це ще не все. Знаєш, якщо до хлопців, які стояли тут перед тобою, виходили так само хлопці, то в тебе є невеличка привілея. До тебе вийде сама Надя Дорофєєва для того, щоб потиснути тобі руку, поцілувати тебе. І Надя не з порожніми руками, вона з подарунком. Справжній джентльмен. Єгор, ти дуже сміливий. Ми всі тобою надзвичайно пишаємося, правда? Це гелікоптер. І тепер Єгор буде складати гелікоптер, Надя, разом з тобою в найближчий час. Дякуємо вам. Єгор Шемет. Данило Сергєєв – це наш наступний герой. І, впевнений, тут майже всі батьки розуміють, наскільки батьки пишаються своєю дитиною після всього, що він вчинив. Данило мешкав разом з батьками в Маріуполі, і попри щоденні обстріли і смертельну небезпеку, Данило практично щодня зміг доходити до криниці, де набирав воду, і передавав цю воду у підвал, де ховалися люди. Саме завдяки цій воді, яку приносив Данило, люди вижили. І, безперечно, це тільки те, та маленька частинка, що міг робити цей хлопчик для тих людей, які ховалися від обстрілів. Увага на екран. Мене звати Сергій Данило, мені 16 років. Я народився і жив у Маріуполі, але наше місто зруйнували, а квартиру знищили. Майже з перших днів я допомагав літнім людям, приносив воду, ходив по зруйнованим магазинам та шукав хоч якусь їжу, а потім її приносив у підвал та готував у дворі. 16 березня російська армія зробила обстріл. В будинку почалась пожежа, але тих, хто намагався її тушити, розстріляла російська армія. Коли російські війська поїхали до іншого двору, ми намагалися врятувати те, що залишалося. Я піднявся на верхній поверх та почув крики. Там був чоловік. Його затиснуло плитою, та там була його донька.
Я виніс її, та ми надали їй першу медичну допомогу. У неї була вся голова та обличчя в крові. Мені було дуже страшно, але я робив те, що повинен був робити. Данило Сергієв. Данило, ми чекаємо на тебе. Давайте поаплодуємо Данилові. Він, мабуть, найстарший серед всіх наших дітей. Ти зараз сказав ті слова, які, напевно, є ключовими, що було страшно, але в тебе не було інакшого виходу. Ти розумів всю ту небезпеку, на яку ти себе наражаєш? Так, розумів, але я вважаю, що кожен мужній чоловік зробив те ж саме, що я. Скільки це днів відбувалося поспіль? Це було місяць. Після місяця ми поїхали звідти до Мангуша. Скільки тобі треба було пройти метрів від того підвалу, де ви ховалися, до криниці, де можна було набрати воду? Майже 4 кілометри. Майже 4 кілометри, друзі. І це відбувалося щодня під безперервним обстрілом. Це і є українці. Ось так вони виглядають. Хтось більший, хтось старший, але все це героїчні люди. Я хочу ще раз потиснути тобі твою руку. І як сказав сам герой, що він не думав про те, що він робить. Він просто робив те, що підказувало йому його серце. Пане Денисе, пане Сергію, просимо вас, вручайте ваші нагороди. Нам здається, що Данило міг би гарно поповнити ще кілька років ряди наших служб захисних. Ти взагалі ким плануєш бути? Я планую бути поліцейським. Будь ласка. Ти в правильному місці і в тебе вже є можливість домовлятися про своє працевлаштування. Тому що саме завдяки таким героїчним людям наша країна безупинно щохвилини йде до перемоги. В нас є... Так само зірка, яка вийде тебе вітати, потиснути тобі руку і вручити свій подарунок, це Злата Огнєвіч. Злата, чекаємо на тебе. Сьогодні наші зірки приготували для кожного з вас подарунки. І хочемо, Злата, почути від тебе кілька слів. Маріуполь – це така рана на серці кожного українця. Але завдяки таким сміливим людям, як ти, я вірю в майбутнє, і мене твоя історія дуже розчулила. Коли мені боляче, я буду знову згадувати тебе, твою сміливість, те, що ти не здався. І це мене надихає. І для мене честь сьогодні тут стояти разом із тобою. Я тобою пишаюся. Ти великий молодець. Ти справжній герой з великим серцем. Дякуємо тобі. Данило Сергієв, в майбутньому справжній український поліцейський. Дякуємо тобі. Дорогі друзі, далі на нас чекає герой із багатостраждального Харкова. 11-річний Гліб Бондаренко під час обстрілів допомагав дітям ховатися в укритті і сам отримав поранення. Зараз він у Німеччині лікується, нещодавно пережив важку операцію, поруч з ним мама, але, як сказали лікарі, вік 11 років робить свою справу. Він дуже швидко одужує і навіть набрався сил сам розповісти свою історію. Давайте подивимось. Мене звати Глеб, я живу в місті Харків. Ми грали з хлопцями на дитячій площадці, і мені подзвонила мама. Ми пішли домой, і коли ми йшли домой, я смотрю вверх, і там летіла ракета. Я прислонився к углу під'їзду, і возле мене упала маленька бомба. Я Рому почав дергати, щоб в нього не попало. І коли я витягнув руку, в мене попала скола. Забіжав домой, був весь в крові. Я не пам'ятаю, як це повністю все відбувалося. В этом году я хотел поступать в Харьковский кадетский корпус, но его разбомбили. Выучиться в нем и пойти в университет службы безопасности Украины. Це Гліб Бондаренко. Гліб, як я вже сказав, зараз знаходиться в Німеччині на лікуванні, він іде на поправку, але зірка, яка приготувала для нього подарунок з нами, це Наталя Могилевська, народна артистка України. Наталю, ми запрошуємо тебе. Хочеться почути кілька слів, і я думаю, що всі подарунки рятувальники Харкова передадуть Глібу, і так само твій подарунок. Ну, давай, я потримаю.
Чуєш ті постріли? Прямо у серце летять. Скільки днів поспіль там наші герої стоять. Стіною, стіною за дітей наших долю. Пліч-опліч стоїмо різні, але єдині. Скільки зла скоєно дикий звір проти людини. Світ усе бачить, а ми ніколи не пробачимо. Душа сльози, та я буду співати від болю. Наші герої стоять, і ми стоїмо із тобою. Стіною, стіною за дітей наших долю. Чуєш ті постріли? Прямо у серце. Я хочу звернутися до тебе, мій герой. Я дуже щаслива, що уламок в твоєму серці, і серце твоє не постраждало, що ти вижив. Я хочу побажати тобі здоров'я, одужати якомога скоріше. Подарунки будуть чекати тебе тут, вдома. А ми всі пишаємося. Ми всі прийдемо до перемоги. Ми всі герої. У нас президент герой, у нас військові герої. І наші діти, кожна дитина герої. А наші жінки та просто Діва Марія, звичайна жінка з України. Дякую. Наталя Могилевська. Безумовно, всі подарунки і від наших міністрів так само будуть передані хлопцю. Я думаю, що рятувальники Харкова їх у себе зберуть і обов'язково вручать. Ми продовжуємо. Ім'я Андрія Покраса стало відомим ще в березні на всю Київщину, а сьогодні воно вже відомо практично на весь світ, тому що завдяки вправньому керуванню дрона він разом з батьком подавав інформацію Збройним силам України, і завдяки саме їхньому дрону була знищена величезна колона ворожої техніки. Як це було? Дивимось. Я Андрій Покраса, мені 15 років, і я з Київської області. На початку війни ми з батьками були вдома, спостерігали за новинами. І я бачив, що російські війська хочуть захопити Київ. І хотів допомогти ЗСУ зупинити їх. І такий момент настав. Наприкінці лютого ми з татом знали, що російські війська йдуть з Макарова. І запропонували свою допомогу теробороні, яким потрібні були пілоти дрон. З того моменту ми кожен день виходили з татом в поле і відслідковували російські війська за допомогою дрона. Ми передавали координати і фото теробороні, яка потім передавала інформацію Збройним силам України. Після чого ми бачили результат нашої з татом роботи. Я мрію, щоб швидше закінчилася війна, і я знову міг піднімати дрон у мирне українське небо. Андрій Покраса. Сьогодні Андрій з нами. Андрію, ми чекаємо тебе. Хочеться потиснути твою руку. Де ти так вправно навчився керувати дроном? Я купив свій перший дрон рік назад і буквально за тиждень за допомогою гайдів на Ютубі навчився керувати дроном. Це доволі неважко. А кому прийшла в голову ідея підняти дрон і подивитися, де ворожа техніка, і тим паче передати цю інформацію нашим військовим? Ми з татом взагалі хотіли допомогти якось військовим і теробороні. І ми запропонували нашу допомогу дрона і автомобіля, що ми можемо волонтерити. І знадобився дрон і пілот, і так якось прив'язались з допомогою. Ви не боялися? Боявся, звичайно, боявся, але, по-моєму, я не міг сидіти просто і спостерігати, чекаючи невідомого. Якщо я міг чимось допомогти, то я допоміг. В разі чого навчиш керувати дроном? Не в разі чого, можу і так навчити. Це будуть спеціальні курси. Пане Денисе, пане Сергію, будь ласка, вручайте ваші нагороди. Давайте підтримаємо оплесками. Це надзвичайно важливо для наших юних героїв. І гурт «Каднай» сьогодні так само приєднується до наших привітань. Ми чекаємо тебе. Виходь, була. І так само є. Всі з подарунками. А що це за книга, так?
Да, доброго дня. Я пишаюся, по-перше, з тобою познайомитись. Та, дуже дякую, мені дуже приємно. Це енциклопедія дронів. Я, чесно кажучи, не знаю, чи чогось ти тут ще не знаєш. Якщо не знаєш, ми допишемо і передамо, нехай редагують. А по-друге, я подумав, що тобі вже 15, ти доросла дитина, у тебе має бути свій сейф. І ти його складеш, встановиш код, який ніхто не буде знати, і будеш потрошечку відкладати на нову мрію. Я не знаю, що це буде. Може, це буде новий дрон. І ще, я дуже хочу, щоб одного дня ти мені дав майстер-клас, і ми з тобою підняли дрон у наше мирне українське небо. Ні-ні-ні, я, ну, вибачайте, я з подарунками просто. Дуже дякую. Дякуємо тобі, друже. Так тримати. Великий молодець. Ми продовжуємо наш наступний герой Давид Понуляк. Це справжній природжений козак. От зараз він сидить поруч із першою леді. Я думаю, навіть по зовнішньому вигляду можна сказати, що це перероджений Іван Сірко. Тому що і по тому настрою, і по тому духу, а він ще й сам з Запоріжжя, можна точно сказати, козацький дух не зламати ніколи. Дивимось. Козак, зовут Давид, спортом я займаюся. Люблю бігати, стрибати, з козаками постояти. Родився в Запоріжжі, де Дніпро, де Кручі, де Сірко і Святославом Кортичу пильнують. А тепер і я з батьками люблю тут гуляти. Про історію дізнатись, звука постріляти. Знаю різні я прийоми, бо козак я справний. Раз стусан, два стусан, вороги, тікайте. Хочу бути я як татко, сильним, мужнім, креативним. Будем разом з ним стояти, батьківщину захищати. Гай, москалку, тремтіть, з України геть біжіть, більш не приходить. Давид Понуляк. Давиде, виходь, будь ласка, сюди. Ось так, він, як знаєте, як в першому класі на ранок прийшов, от так і вдягнувся. Скажи, будь ласка, хто цей вірш написав, який ти зараз читав з екрана? Гей, москалю, геть з нашої землі. Моя мама. Мама пише вірші, а ти їх читаєш. Мама зараз з тобою, так? Скільки тобі років? 7. Ти в якому класі? В другому. Скажи, у справжнього козака, у справжнього Івана Сірка повинна бути своя козачка. В тебе вже є та дівчина, яка тобі в класі подобається? Так. Будь ласка. От ще одна велика перевага козаків. Вони завжди говорять правду. Про що ти мрієш, Давиде? Яка твоя мрія? Моя мрія, щоб війна закінчилася. Це зараз мрія всіх людей нашої країни, і дорослих, і великих. Дякуємо тобі, Давиде, за те, що ти є. Денисе, будь ласка, Сергію, ваш вихід, давайте підтримаємо його оплесками. Молодець, Давид, так тримати. Якщо запитати, ким же наш Давид мріє стати, коли виросте, ким ти мрієш стати? Ще не рішив. Ще не рішив. А знаєте, чому не рішив? Тому що коли в людини стільки талантів, він це буде вирішувати трошки пізніше. Можливо, Артем Пивоваров допоможе йому визначитися, якого я запрошую на сцену, для того, щоб Давиду Артем вручив свій подарунок. Вітаю. Доброго дня. Друже, ну що, виявляється, ти козак? Ти усвідомлюєш, що в тобі є суперсила взагалі? Так. Так? Бо обіцяєш, що ти її збережеш і будеш культивувати її в собі для того, щоб в майбутньому завдяки таким сміливим людям і завзятим людям, як ти, наближати не тільки нашу перемогу, а й взагалі дарувати можливість всім нам, українцям, усвідомлювати, що ми велика нація. Обіцяєш? Так. Добре. Ну, тоді тримай свій подарунок, козаче. Вітаю тебе. Дякую, Артем. Хто знає, можливо, що і хлопчик стане артистом, оскільки такий артистичний талант не повинен продавати.
пропадати. Ну і мабуть, як на мене, серед всіх джентльменів, які виходили сюди, наша єдина прикраса, наша квітка, наша єдина дівчинка серед тих дітей, які сьогодні запрошені до Маріїнського палацу. Вона зараз сидить поруч із президентом, і це Іринка Васильєва, яка, не дивлячись на свій вік, уже зробила все для того, щоб у наших Збройних силах України було 2 тепловізора і 1 автівка. І все це силами цієї маленької дівчинки. Дивимось. Привіт, мене звати Іринка. Мені 7 років, я з міста Рівне. До війни мені було все, але війна мене забрала тато та дядька. Тому я вирішила робити такі віночки та продавати їх. Я вже назбирала 7000 євро, і я з мамою за ці гроші купили 2 тепловізора та машину для ЗСУ. Я мрію наплести мільйон віночків та зробити мільйон гривень, щоб купити джавелін. І так, татові побратими, швидко виженуть ворога з нашої країни. Іринка Васильєва, ці оплески звучать, Іринко, тобі. Ми запрошуємо тебе. Ось така маленька героїчна україночка. А це от те, що ти плетеш своїми ручками, це ти сама зробила? Угу. Скільки ти вже за цей час їх наплела? Я за цей час вже наплела... Багато. Дуже багато віночків і... Я хотіла назбирати на джавелін, щоб купити його. Я знайшла літачок в... І купили його. Ні, я хочу купити дрон і відправити в 14-ту бригаду, там, де мій тато служив. Будь ласка, є конкретна адреса в 14-ту бригаду, де служив татко. Яка ж ти велика молодець. От скажіть, будь ласка, ну як можна не пишатися тими дітьми, які, не думаючи про те, що можна витратити гроші якісь собі на подарунки, а військовим є конкретне місце, конкретна бригада, і на цьому дівчинка не збирається зупинятися. Я попрошу вас, пане Денисе, пане Сергію, вручіть ваші подарунки, ми підтримаємо оплесками нашу красуню. Якщо запитати наших дітей, про що вони мріють, безперечно, вони всі, як і дорослі, мріють про перемогу, але, можливо, ти поділишся з нами якимось секретом, ким ти мрієш стати, коли виростеш? Я мрію стати ветеринаром. Ветеринаром. Це гарна професія. Рятувати і лікувати наших тварин, а, можливо, і пса-патрона. Хто знає. У нас є так само для тебе зірка, яка вийде до тебе. Це Алексєєв. Нікіта, просимо тебе разом з подарунком. Що ж там для дівчинки ти приготував? Розповідай. Іринка, добрий день. Я до тебе. Це такий набір для малюнків. Я поки що його поставлю, якщо ти не проти. Якщо можна, декілька слів. Іринка, по-перше, дякую величезне за те, що ти робиш. Сьогодні ми в такій залі, де одержують найголовніші нагороди. І, звісно, це дуже поважно, що ти сьогодні тут і всі ці прекрасні дітки-герої. Але мені здається, що найголовніша ваша нагорода в любові до своєї батьківщини і в доброті вашого серця. За це я вам дуже-дуже дякую. Я напередодні, перед тим, як почалася церемонія, поспілкувався з твоєю мамою, з Вікторією. І вона сказала, ну, коли я виховую, коли мене виховують. І це справді так. Сьогодні ви для нас справжній приклад мужності та героїзму та хоробрості. Дякую вам величезне. Маму твою звати Вікторія. Ти сидиш біля пана президента. Вікторія – це перемога. Я вбачаю в цьому певний символізм. Тому вважаю, що все буде Україна. Дякую величезне. Хай в тебе все виходить. Дякую.
Нікіта, дякуємо тобі. Це наші маленькі герої, це наші маленькі українки, в яких великі серця. Великі українці, які своїми подвигами доводять, що таку націю не зламати, така нація обов'язково переможе. Оскільки в залі така кількість співаків, нам здається дуже правильно, якщо гімн України почнете співати ви, а ми всі присутні у цій залі, підтримаємо вас. Наталю, я думаю, почнеш ти, і ми... Слава Україні!